Доброго дня, мене звати Гнідіна Елизавета, я учениця 11 класу Харківського ліцею номер 107. Сьогодні я хочу представити вам свою роботу на тему аналіз екологічної якості меду, зібраного з різних видів медоносних рослин. Як усім відомо, продукти бджільництва займають серед продуктів харчування особливе положення. Вони широко використовуються не тільки як харчові продукти, але й як лікарські засоби. Тому якість, а також екологічна безпека продуктів, що використовуються у лікувальних цілях, повинні відповідати найвищим вимогам. Також продукти бджільництва широко використовуються як біоіндикатори навколишнього середовища. Тому робота є актуальною у наш час. Метою роботи стала оцінка екологічної якості меду, зібраного з різних видів медоносних рослин. Відповідно до мети, нам були поставлені наступні завдання. По-перше, провести аналіз літературних джерел з даної теми і лабораторні та польові дослідження. Далі побудувати акумулятивні ряди накопичення важких металів. Потім визначити вміст важких металів у різних видах меду. Об'єктом дослідження стали різні сорти меду, тобто гречаний, соняшниковий, акаціовий та липовий. Предметом дослідження був вміст важких металів у складі меду. Для дослідження використовувались такі методи, як польовий, тобто при польових дослідженнях були зібрані зразки меду з різних видів рослин, та лабораторний, тобто дослідження проводилися за допомогою атомно-абсорційної спектрометрії у лабораторії Харківського національного університету імені Карасіна у вересні 2022 року. Відбір меду проводився пасічниками з території Нововодолазького району Харківської області, і далі я його передавала до лабораторії. Як усім відомо, квіткових сортів меду існує стільки, скільки видоносних рослин. Нами проаналізовано вміст важких металів у складі акаціового, липового, соняшникового та гречаного меду. Як ми бачимо з першої діаграми аналізу вмісту хімічних елементів у пробах меду з різних медоносних рослин, показує, що концентрація заліза та цинку не має перевищень гранично допустимих концентрацій. Найбільше вміст заліза має мед гречаний, на другому місці за містом стоїть соняшниковий мед, далі липовий та акаціовий. Тобто гречаний мед варто вживати краще тим, кому не вистачає заліза в організмі. Далі ми бачимо, що цинку також найбільше у гречаному медові. На другому місці по місту цинку стоїть акаціовий мед і найменше цинку у меду з липи. З наступної діаграми ми бачимо аналіз вмісту марганцю та міді, який показав, що жодних перевищень гранично допустимої концентрації хімічних елементів у досліджених пробах меду не спостерігається. Найбільший вміст марганцю має мед соняшниковий, найменший вміст марганцю мали мед гречаний та липовий. Марганець зазвичай сприяє засвоєнню вуглеводів в організмі, підвищенню імунітету, а також нормальній роботі нервової системи. Вміст міді в різних сортах меду має незначні коливання, але трохи більший вміст має липовий мед. Як відомо, за даною Національної академії наук США, щоденна норма споживання міді становить 2 мг. Таким чином, значна кількість цього елементу може надійти в організм людини з медом, якщо його вживати на регулярній основі. І з останньої діаграми ми бачимо, що вміст кадмію також перевищує, на жаль, гранично допустимі концентрації. Гречаний мед має перевищення кадмію в 2,5 рази, соняшниковий мед має перевищення в 1,8 разів, акаціовий – у 2,7 разів, і найбільше перевищення має мед з липи. Це, ймовірно, пов'язано з тим, що липи акумулюють більше важких металів, а надлишок кадмію в організмі, на жаль, може зменшити тривалість життя, викликати анемію та призвести до захворювань легенів. Тому мед з таким вмістом краще вживати рідше. Далі ми бачимо з діаграм аналіз відсоткового вмісту хімічних елементів у різних сортах меду, зібраного з різних видів медоносних рослин, і ми бачимо, що у всіх зразках вміст хімічних елементів має приблизно однаковий розподіл. А з таблиці ми, спостерігаючи сумарний вміст усіх досліджуваних хімічних елементів, можемо зробити висновки, що найбільший вміст елементів має мед гречаний,
Далі на наступному місці у нас є соняшниковий мед, липовий та акацієвий. Далі для дослідження характеру та особливостей міграції елементів, які досліджувалися, нам було побудовано кумулятивні ряди накопичення важких металів. Із наведених матеріалів видно, що у всіх досліджуваних зразках має місце закономірна тенденція. Це залізо, цинк, мідь, марганець та кадмій. Отже, таким чином, узагальнюючи отримані результати, ми можемо зробити наступні висновки. У всіх досліджуваних сортах меду, зібраного з різних видів медоносних рослин, спостерігається перевищення гранично допустимої концентрації лише за кадмієм. Гречаний мед має перевищення кадмію в 2,5 рази, соняшниковий мед в 1,8 разів, акацієвий у 2,7 разів і найбільше перевищення має липовий мед – це в 3,5 рази. А також важливою складовою меду є мінеральні речовини. Вони визначають цінні лікувальні властивості меду. Мінеральні речовини зазвичай необхідні для протікання майже всіх біохімічних і фізіологічних процесів в організмі людини. Тобто можна з упевненістю сказати нам, що гречаний мед є найбільш корисним для організму людини. Аналіз акумулятивних рядів показав, що у всіх досліджуваних зразках має місце закономірна тенденція накопичення хімічних елементів, тобто це заліза, цинк, мідь, марганець та кадмій. На цьому в мене все. Дякую за увагу.